Вітаю! А сьогодні поговоримо трішки не про пташок. Ви вже помітили, що в супермаркетах та магазинах кульочки стали платними. Яка ваша думка стосовно цього? А поки ви пишете коментар, готуйте чай, каву та приємного перегляду. В той час, поки одні люди намагаються зменшити кількість відходів, використовуючи, наприклад, багаторазові торбинки або відмовляються від одноразового посуду чи одноразових масок, інші люди відчайдушно намагаються потонути власному смітті. Ось, наприклад, виробники ось таких ласощів зовсім не думають про сучасні тренди, а думають тільки про власну вигоду. Ми спеціально не будемо ховати назву цього бренду, ба більше, навіть скажу, де продається. Таке продається в Сільпо, тому якщо ви таке десь побачите, не купуйте. Логічне ж запитання, що поганого зробила коробочка вафельних трубочок? Найцікавіше всередині. Можливо, ви там уявляєте, що там поліетиленовий пакетик запаяний, а в ньому знаходяться трубочки або щось інше, може фольга. Але насправді все набагато цікавіше. Зараз я відкрию і це все продемонструю. Так, ось так ви собі, напевно, це уявляли. Але ви, напевно, думаєте, що тут повний пакуночок цих трубочок. Насправді, зовсім ні. Можливо, ви собі уявляли трошки інше. Насправді, тут всього-навсього один ряд цих трубочок, які дуже коротенькі, розміщені далеко від одного, а все інше займає пластик та повітря. Ось скільки відходів залишається від жменьки цих трубочок, яких не вистачить навіть на одну чашку чаю. Що ж виходить? Необачний покупець бачить перед собою доволі величеньку пачечку цих трубочок, купує, а насправді покупець отримує ніц і гору сміття. На жаль, так робить не тільки цей бренд, а багато інших недоброчесних виробників. Якраз тому я і записую це відео, щоб ви уважніше бачили, що ви купуєте, щоб було менше відходів, а вам більше користі. Приємних покупок! Відкладемо трубочки в сторону і поговоримо трішки про цікавіші моменти. Можливо, ви помітили, що деякий час тому наша інстаграм-сторінка зникла. Нам не вдалося її відновити, тому нам довелося реєструвати нову. Тому просимо підписатися на нову сторінку та слідкувати за нашими новинами там. Як будь-який порядний канал, ми обзалилися власним мерчем, але не якісь там футболки чи браслети, а це кормові суміші для диких птахів. Крім того, що ви зможете підгодовувати птахів безпечним для них кормом, також ви підтримуєте наш проект. А якщо комусь цікаво, то пишіть в наші соцмережі, наприклад, Instagram. Крім того, деякі рівні патронів його отримують також в подарунок. До речі, дякуємо всім, хто нас підтримує на Патреоні. Завдяки вам ми можемо розвивати цей канал. Дякуємо вам за це. Поки що корм відкладемо і поговоримо ще про одну тему, яку я не захотів робити окремим відео, тому що вже таке відео є. Новорічні свята вже близько. На жаль, частина з нас не може уявити це свято без феєрверків, хлопавок та різних блискучих речей. І в тому криється якраз проблема. Подивіться, будь ласка, наше торішнє відео про феєрверки. Десь закріпимо там чи там посилання. Там детально розповідається, чому не потрібно використовувати феєрверки. Вони шкодять не тільки птахам, а й іншим тваринам, а також можуть налякати людей. Тому, будь ласка, відмовтесь від цього, краще купіть зайвих мандарин. Також, будь ласка, відмовтеся від хлопавок, які містять наповнювачі якісь інші, крім паперу, оскільки ви так збільшуєте кількість мікропластику в довкіллі, а це зовсім не корисно, і ми обов'язково про це колись зробимо відео. А зараз просто наведу приклад фотографії, які я сам відзняв в одній з водойм неподалік міста після новорічних свят. Ось дивіться на ці фотографії. Можливо, ви уявляєте, що це Індія або якась там інша країна. Але насправді це водойма біля одного з обласних центрів України. І ось це, що ви бачите, це все з міських стоків. І це шкодить не тільки довкіллю і живим організмам, а це шкодить також і нам. Адже ці організми можуть споживати замість їжі, а потім ми, наприклад, можемо придбати на ринку рибу, яка буде містити ці частки в собі. На цьому фото можна побачити істоту, яка поглинула частку мікропластику з довкілля. А ось простенька ілюстрація, яка показує його шлях до вас на тарілку. Крім того, мікропластик використовується в одному з імунологічних аналізів, який вказує швидкість фагоцитування клітинами імунної системи. Поки одні використовують тони мікропластику для того, щоб зробити свої відосики яскравішими, інші намагаються будь-яким чином зменшити його кількість в довкіллі.
Дякую за перегляд. Сподіваюся, це відео було вам цікавим та корисним. А ви знаєте, як його підтримати? Ставте лайки, пишіть коментарі та поширюйте його друзям, щоб алгоритми YouTube його рекомендували якомога більшій кількості глядачів. До нових відео!